Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні, 17 лютого, у Львові, в фойє Львівської філармонії відкрилася виставка «Молитва до митрополита. Сліпий спадкоємець». Присвячена виставка патріарху Йосипу Сліпому. Це така серія проєктів мистецьких, які реалізовуються, власне, з ініціативи пані Олени Білоус. Художники з різних міст України творять свої мистецькі роботи, і тематично ці роботи присвячені патріарху Йосипу Сліпому. Ми сьогодні будемо мати добру нагоду оглянути цю виставку, поспілкуватися з її організаторкою і також почути враження тих людей, які тут присутні на цьому відкритті. Ну, мені хочеться подякувати Олені Білоус за таку велику честь бути учасником неймовірного проєкту. Проєкту, який надихає. Представлені дві роботи. Перша робота – це незламні. Незламні – це є наше священство греко-католицьке, яке не зламали за радянських часів. Друга робота – це дорога до перемоги. Власне, сліпий дає нам і показує цю дорогу до перемоги. Золоті ризи у вигнанні – це незламність. Ота хризантема – це квіти, які любив Йосип Сліпий. Відповідно, я це взяла наші городні хризантеми, не китайські, не японські. Дуже креативно і таким алегорично, алегорично. Алегорично. Друга робота набагато глибша. Ну, в принципі, друга робота. Тоді бачимо смористого Юра, так. Світло, свічечки, калина, горобина – це наші кольори українські, сова – тут сова теж відіграє важливу роль. Це є символи, якісь такі елементи, фрагменти, які формують те життя, показують те життя, яке проводить сліпий в Сибіру. І він думав про Львів, він думав про собор Юри, він мріяв повернутися, на жаль, повернувся тільки, звичайно, вже в іншій іпостасі, так. Надзвичайно приємно зустріти на виставці таку учня патріарха Йосипа Сліпого, владику Гліба Лунчину, який тут прибув. Зараз кілька слів з владикою поспілкуємося. Слава Ісусу Христу! Слава Богу навіки! Владико, хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, як ставився до мистецтва патріарх Йосип Сліпий? Ми знаємо про любов до мистецтва митрополита Андрея Шипейського. А як патріарх Йосип? Чи любив, цінував мистецтво? Патріарх Йосип був великим любителем мистецтва і опікуном. Він, коли приїхав до Риму, він заснував Український католицький університет, а при цьому університеті заснував два музеї. Один був мистецький, а другий був природничий. І всюди, де він їздив, він збирав твори мистецтва, він нас, студентів, заохочував ходити по музеях, їздити по світі, пізнавати країни і взагалі, щоб розширювати свій горизонт, свої перспективи. Так що це було не лише в роках, коли він був в Римі, але ще також, коли він був у Львові. Він збирав речі до музею і також прибув у Слуцькій академії, був музей. Так що це була одна велика любов його життя. Зараз, дорогі друзі, маємо нагоду детальніше дізнатися про мистецькі роботи, представлені на виставці, із пані Оленою Білоус, яка є авторкою, кураторкою і таким мотором. Вітаю, пані Олено, з гарною виставкою. Та розкажіть нам трохи детальніше, власне, чим особливі ці роботи, які зібрані на виставці. Виставка, колекція «Молитва до митрополита Сліпий» розпочав свій шлях, власне, тут в Львівській національній філармонії 17 лютого 2022 року, за пару днів до повномасштабного вторгнення, і ми мали тільки невеличку частину. І зараз ми вже маємо її доповнену, і зараз ми маємо художників з різних куточків України, різними техніками. І зараз починається наша оглядова екскурсія з роботи Вікторії Шатківської, яка намалювала, працювала в техніці акрилу. І це є робота, називається «Мрії патріарха». Як можна від маленької хатини, будучи, маючи маленькі можливості, стати людиною освітового рівня. Так, бачимо зараз заздрість. І це собор Святої Софії. Також
університет. А і університет бачимо ззаду, так. Це роботи Мирона Катерана, які виконані в техніці сепії. Великі портрети, такі двох стовпів віри, патріарха Єспосліпого митрополита Андрея. Наступна робота, яку ви бачите, виконана на відбитку пальця. Та ну. І виконана під Харковом в окопі художником Віталієм Гайдарем. Нічого собі. Спочатку повномасштабного вторгнення він пішов, власне, на війну. І там виконав дві роботи для проєкту. І робота називається «Справа 9113», «Справа Рифень», за якою був, власне, ув'язнений патріарх Йосип Сліпий. Далі це є робота такого скульптора, який воює на війні і на збройових ящиках намалював роботу «Алядерком Алядеро» на війні, як на війні, під Бахмутом. Під Бахмутом, так. Ну, слухайте, справді дуже цікаво. Наступна робота також намальована в окопі патріарха Йосипа Сліпого. Також на війні. А це художник з Олександрії. Далі в нас є пастелі Євгена Безніска, роботи Євгенія. Бачимо, такі заздрість, так? Цілий такий фактично. Краєвиди села Заздрості і портрет патріарха. Тут є роботи Святослава Владики. До речі, так. От я б хотів також зупинитися, бо це відомий у Львові митець. Мав нагоду коли з ним також про його мурали знімати відео. Тут є дві подібні роботи, так? Патріарх Йосип Сліпий, так. І з іншого боку є Андрей Шептицький. Я хотів зупинитися на роботі патріарха Йосипа Сліпого, тому що... Так, зараз покажемо, власне. Ну, бо знову ж таки це підтверджує, якби, тяглість виставки «Спадкоємець» назву, так? Бо є присутній, дивіться, який митрополит Андрей посередині також. Дуже гарно воно тут так розташовано. Тому що називається молитва до митрополита. Так, добре. Детальніше про роботу Святослава Владики. Можете побачити довкола патріарха Йосипа Сліпого вінець страждань. Вінець страждань в українському орнаменті, який є символом великого українця. Так само Святослав розказав, що це є холодне сонце Сибіру в його голові стоїть, але він бачить перед собою велику візію Риму. Тобто це є українець в терновому вінці страждань за Україну, але фактично людина, яка стане людиною Риму. Ну і власне Святослав Владика є також художником, який зараз воює на фронті, захищає нас, боронить Україну. Вітання Святославові, якщо буде дивитися це відео, надзвичайно приємно бачити його роботи тут. Ми маємо трьох художників, які зараз воюють з моменту повномасштабного вторгнення. Це Володимир Безрук, який воює з 2014 року. Він воював і в Чорному тумані, і в Донбасі. Зараз він воює під Бахмутом. Маємо художника Віталія Гайдара, роботи, які ми бачили виконані. Також Святослав. Святослав воює на Донецькому напрямку з 26 лютого. Це є колекція графіки, яка була зібрана вже напередодні, тільки долучена мною до колекції. Але тут є тільки декілька робіт, які, власне, були виконані. Це є роботи Любомира Яремчука. І також ми маємо свіжу роботу, власне, Ореста Гнатєва «Юр в вогні». Ага, оце ми... отут, так, фактично. Бачимо, до речі, дивіться, от бачите, видно собор Святого Юра. Це такий, фактично, алегоричний вогонь. От, ну, насправді цікаво бачити. Бачите, як художники відображають різні, скажімо, події з життя патріарха Йосипа, з життя нашої Української Католицької Церкви в своїх мистецьких роботах і у тих, зокрема, графічних також. Також ми маємо дуже цікаву тут алегорична робота, яку ми бачили з алегоричної серії. Це є «Люба лебедь коровай, дорога до світла або замкнуте середовище». Птаха, яка завжди чекає на світло, на свободу. Та десь таки, може, перегукується, власне, з ув'язненням. Так, це є ув'язнення. Це є той час. Також маємо роботу з Олександрії, де зображена карта. Всі 14 етапів патріарха Йосипа Сліпого в тюрму. А малював митець з Олександрії, так? Так само, як дуже приємно. Ну, давайте подивимося. Бачите, я навіть, чесно вам скажу, не побачив спершу цієї карти, але справді, от вона також є в виданні спогадів патріарха Йосипа, так, власне, а тут так збоку. Нагадує, але цікаво, бачите, так фактично патріарх вже такий в патріарших резах, в такій, можна сказати, славі. Який вже минуле, яке вже скручене в історію, в своїй історії. А це майбутнє, яке перед ним є Собор Святої Софії. Це є акварелістка, вона є голова спілки художників Запоріжжя. Вона подарувала нам для проєкту Собор Святого Юра у Львові. На виставці представлена моя акварель Собор Юра, яка була намальована цього літа з натури. І вважаю, що взагалі такі проєкти, пам'ять про Йосипа Сліпого зараз дуже на часі. Тобто наше сприйняття історичних таких постатей раніше було просто як частина нашої історії. Зараз
Це дуже важливо для нас через цю війну, яку ми маємо зараз, російську агресію, як приклад стійкості духу, волі і, як приклад, ну, правдивого відношення до України. Це робота нашої львівської художниці і мистецтвознавиці Оксани Романів-Тріска, яка виконала роботу патріарха Йосипа Слепого дуже цікавою технікою, адже робота намальована і на склі, і під склом, і ще зверху по склі помальована. Та, і вона створює такий 3D-формат. І тут, бачите, зображена дорога, яка супроводжувала патріарха Йосипа Сліпого і до Сибіру, і до Риму. Тобто він все сприймав з таким... з вірою. Uh-huh. Зберемо і ув'язнення, і ті великі хвилі тріумфу, які чекали на нього там, в Римі. І, до речі, бачу там от таке серце, фактично, так, таке зображене на горі. Дуже цікава інтерпретація. Також ми маємо тут роботу Віталія Гайдара, художника з Золочева, портрет молодого ректора, виконано uh-huh. такими цікавими широкими мазками. Віталій також воює зараз з початку повномасштабного вторгнення на фронті, uh-huh. захищаючи нашу країну. Справді, та от часи ректорства Йосипа Сліпого в Львівській духовній семінарії і Богословській академії. Вітаємо також художницю пані Марію Гуполу, яка мисткиня витинанки. Так, ваші роботи от відрізняються на фоні інших, звичайно, своєю технікою. Розкажіть трохи детальніше, от власне, як ви їх робите і чим надихаєтеся в тому плані. Я їх роблю за допомогою такої техніки, як скальпель. То я використовую не ножиці, а саме дуже гострий скальпель для того, щоб вирізати ці всі деталі. І я люблю, власне, творити монументальні роботи. Моєму дробку є роботи, які мають більше 2 метрів у висоту. Ого, нічого собі. Ви є викладачка католицького університету, що цікаво, так, фактично, який заснував патріарх Йосип. Тепер цей університет є у Львові. Як от до вас промовляю постать засновника університету, в якому ви викладаєте? Для мене постать патріарха Йосипа Сліпого є надзвичайно надихаючою, тому що це є і видатний богослов, і видатний діяч церкви, який, незважаючи на всі випробування, які випали на його долю, не зламався, але, власне, як тільки опинився на свободі у Римі, він відродив, власне, Український католицький університет, який був ще заснований як Львівська богословська академія митрополитом Андреєм. І саме завдяки праці патріарха Йосипа і також, зокрема, його богословську працю під час Другого Ватиканського собору, власне, Український католицький університет зараз є чи не єдиною такого типу інституцією освітньою на всьому пострадянському просторі. І, власне, для мене є велика честь, що я можу не тільки як богослов, але й як художник зобразити такі монументальні постаті в історії нашої церкви, як митрополит Андрей і патріарх Йосип Сліпий. Ми маємо запрошення вже Вітчизнянський музей з Західної України, і ми маємо запрошення з Буртятина, з Нагоєвич, з Трускавця, з Самбура, з Червонограду. Також у Львові ми вже маємо запрошення, але ми маємо велику мрію вивести цю колекцію за кордон, розказувати людям в Відні, в Римі за послід патріарха Йосипа Сліпого. І нашою великою мрією є дійсно завести ту виставку до Риму, залишити її на півроку, щоб не тільки українці, а щоб весь світ знав і бачив і українське мистецтво, і бачив послід патріарха Йосипа Сліпого, який промовляє крізь алегорію, крізь колір, крізь емоцію. Тому я дуже запрошую всіх відвідати під час концертних заходів у Львівській національній філармонії. Також ми відкриті до співпраці з кожним музеєм, з кожним містом, і завжди з вдячністю приймаємо це запрошення. Пані Олено, дякуємо за вашу працю, дякуємо за виставку. І справді нехай мрії здійснюється, щоб якомога більше людей побачили цю виставку і більше дізналися про патріарха Йосипа Сліпого через мистецтво. Дякую вам. Щасливо. Дякую. До нових зустрічей на живому телебаченні.